квіток. Квіток, як можна більше квітів. І білого серпанку на обличчя. Того, що звуть ілюзією. Боже, як часто ті слова вчуваються мені посеред ночі. Квітів, безліч квітів. Я ж так любив красу. Мій бідний друж, я принесла тобі всі квіти, що дала скупа весна твого скупого краю. І всі зібрала, і в труну вложила. Всю ту весну у Богу поховала. Ти спиш в землі між мертвими квітками, і страшно думати мені про них і про твій сон. Я краще знов укрию серпанками ілюзії твій сон, щоб не чіпать страшних містерій смерті. Я досить слухала її прелюдій. Вони мені морозили всю кров, вони мене у камінь обертали. Я досі того вимовити не можу, чого мене навчила пісня смерті. Ні-ні, мій друже, спи спокійно, спи. Я не скажу нікому слів таємних. Квіток просив ти, дам тобі їх більше, ніж та ворожа весна дала. Весна та люта, що тебе забрала, я дам живих квіток, зрушу їх кров'ю, і заблищать вони, немов рубіни, не так, як ті бліді, убогі квіти, весни лихої, і не будуть в'яноч, і в землю не підуть, і не умруть. І ти знов оживеш вінку живому, живих квіток ілюзій серпанок. Серпанок мрій моїх тебе скрасить, та не закриє, будеш ти сіяти, як промінь сонця в мареві легеньким, що стелиться по золотому полі. Нехай собі минає рік за роком, нехай мій вік уплине за водою, ти житимеш красою серед квітів, я житиму сльозою серед співів.